Доброго усім дня! І щасливого усім дня! Знаєте, здається, ті самі 24 години доби, але саме для вас вони сьогодні якимось чарівним чином стирають межі часу. День стає особливішим, ціннішим. Я вітаю вас на державній реєстрації шлюбу Романа та Олександра. Нам, людям, дарована унікальна здатність любити. Любити людей та навколишній світ. Адже саме кохання звільняє нас від болю та страждань, наповнює життя змістом та надихає на несподівані вчинки. От і сьогодні, у цей чудовий літній день, два серця, дві споріднені душі поєднуються в одне ціле. І на землі народжується нова українська сім'я. Шановні наречені, Роман та Олександр, я думаю, що я не помилюся, якщо назву вас щасливими людьми, тому що чи серед мільйонів людей ви змогли знайти один одного. Адже це так важливо, щоранку прокидатися від дотику ніжних рук і знати, що ти не один у цьому шалену загадковому світі. Ви такі молоді, у вас попереду відповідальна пора сімейного життя, яка буде вимагати від вас багато сил, багато терпіння, багато мудрості і людського тепла. Саме тому я змушена вас запитати. Спочатку наречений мені відповість голосно, так що ми всі чули. Чи готовий ти зі своєю чоловічою гордістю та мужністю створити щасливу сім'ю і чи добре обдумав своє рішення про вступ у шлюб? Так. Чи готова ти, Олександра, живим вогнем своєї любові запалити сімейне вогнище і зберегти його довік? Так. Ви ступили на стежину, яка привела вас до весільного рушничка. У нас, українців, надзвичайно чудова традиція. У день одруження нареченим розстеляти весільний рушник. Нехай він стелиться вам добром, радістю і любов'ю до самого золотого весілля. Будь ласка, ваші свідки, ваші друзі, нехай розстелять вам вишитий рушничок. А ви, я бачу, і так уже міцно тримаєтеся за руки. Станьте на ньому. Обіцяю тобі, Олександр. Обіцяю тобі, Олександр. У світлі дні і час негоди бути поруч з тобою. У світлі дні і час негоди бути поруч з тобою. Обіцяю чесно виконати свій обов'язок чоловіка та люблячого батька. Обіцяю виконати. Обіцяю. Виконати свій. Обіцяю чесно виконати свій обов'язок люблячого чоловіка. І батька. І батька. Обіцяю тобі, Романе. Обіцяю тобі, Роман. У світлі дні і час негоди. У світлі дні і час негоди. Бути поруч з тобою. Бути поруч з тобою. Обіцяю чесно виконати свій обов'язок. Обіцяю чесно виконати свій обов'язок. Вірної дружини і люблячої матері. Вірної дружини та люблячої матері. Ми почули ваше так. Ми почули такі ваші, звичайно, хвилюючі обіцянки. І настав саме той момент, коли ви зможете надіти свої обручки. Але я дуже хочу, щоб ви запам'ятали, що від сьогодні вони не тільки будуть просто прикрашати ваші пальчики. Нехай вони щосекундно вам нагадують, що ви віддали своє серце найкраще. Я попрошу чудову дівчинку піднести нашим нареченим обручки. Будь ласка, візьми і піднеси, а ви обручіться ними. А ви такими маленькими оплесками попробуємо їх підтримати. Враховуючи ваше спільне бажання на спільне подружнє життя, Ланчинська селищна рада об'єднаної територіальної громади реєструє сьогодні ваш шлюб. І я попрошу вас підійти до столу і своїми підписами скріпити взаємний вияв волі. Своїми підписами ви підтвердили взаємний вияв волі на спільне подружнє село. І від сьогодні ви обидвоє будете носити спільне прізвище Дмитро, з чим я вас і вітаю.
Шановні наречені, разом з вами прийшли ваші рідні близькі. Але серед них є люди, які завжди були поруч, які вас підтримували та надихали. Так мова йде саме про ваших батьків. Любов батька і матері до своїх дітей – то є вершина людської любові. І ви зрозумієте ці слова згодом, коли притиснете до грудей свою власну дитину. Вони зараз дивляться на вас і відчувають такі змішані відчуття. Тому що це і радість з хвилинкою суму, це гордість за те, що вони, ви в них такі є. І завжди запам'ятайте, що щастя їхнє виміряється вашим щастям. Сон їхній спокійний тільки тоді, коли у вас усе добре. Кажуть, що батькам дякувати забагато не буває. Тому я попрошу ваших батьків піднятися, а ви ще раз підійдіть до них і подякуйте їм за все. Обніміть їх і поцілуйте. Шановні наречені, на цьому рушничкові ви давали собі один одному такі хвилюючі обіцянки. Нехай він від сьогодні буде для вас першою сімейною релігією. Я щиро бажаю вам, щоб у день срібного весілля вам його розстелили ваші діти. У день золотого весілля ваші діти і ваші внуки. А ви не полінуйтесь, обов'язково на нього станьте. А коли на ньому будете стояти, залишайтесь такими ж молодими, такими ж щасливими і такими ж усміхненими. Знаєте, життя надзвичайно дивовижна річ. І ми ніколи не знаємо, що чекає нас там попереду. Але недарма кажуть, що шлюби вкладаються на небеса. Ви вийдете сьогодні з цього залу уже як сім'я. І я щиро бажаю вам, щоб ваша розповідь була написана тільки на білому аркуші. Нехай поміж рядків завжди пробігають віра, надія і любов. Віра в те, що усі негаразди будуть оминати вашу оселю. Надія на те, що ви скоро станете батьками, а ваші матері – бабусями. І любов, яка від сьогодні об'єднує дві великі сім'ї у одну велику родину. Від сьогодні не буде існувати слова «ти» і «я». Буде тільки ми і назавжди. Ти, Романе, завжди пам'ятай, що жінка – це не тільки чоловіка розум і сила, а це її вигляд. Нехай вона завжди буде така щаслива, як сьогодні. Тобі, Олександре, я зичу, звичайно, жіночого щастя. А що для нас жіноче щастя? Це мужній і добрий чоловік поруч. Ще під діточок і затишок у вашій оселі. І головне, ніколи не забувайте таке чудове слово, як вибач. Забудьте від сьогодні про гордість і злість. Будьте вдячні долі за те, що вона вас поєднала. Я вручаю вам свідоцтво про одруження. Завжди питають, чому два, то я кажу, що, щоб не сперечалися. Вони мають однакову силу. Шановні наречені, цінуйте одне одного. Поважайте одне одного. Кохайте одне одного. Бережіть свої почуття і пронесіть їх через все своє життя. Я знаю, що у вас сьогодні подвійне свято. Чим я вітаю нареченого його з днем народження. Дякую. Це ще раз буде свідчення того, що ви ніколи не забудете день створення вашої сім'ї, бо він буде співпадати з датою день народження. Ми дивимося, наскільки щедрий ваш друг, що він вам там наливає. Так, прошу, ваші перші сімейні келихи до дна. Шановні гості, шановні батьки, отож сьогодні, 8 серпня 2020 року, я маю за честь і офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною. Оплески і вірту наречені!
Ви маєте можливість підійти і привітати їх як сім'ю. Маєте можливість привести своїх друзів сьогодні тут. Гарного вам дня і гарної вам забави. Дякую.